Ці організації Об'єднаних Націй долучилися до гуманітарного розмінування України. Зазначають, Україна нині найбільш замінована держава у світі. Наш наступний сюжет створений спільно з колегами з військового телебачення про те, як сапери навчаються звільняти території від мін, що залишають після себе російські загарбники. Задача для учасників сьогоднішнього тренування – знешкодити міни, які залишив після себе ворог. А потім ще й треба встановити свої пастки для загарбників. Наші хлопці повинні пройти дорогу на виявлення міновибухових загороджень, танкові міни протипіхотні. Так само зайти в пасацію на назначену точку, виявити так само вибухові і невибухові, може бути, загородження. Тарас розповідає, вибухотехнікам нині доводиться працювати в найгарячіших точках. Ми працюємо взагалі в сірих зонах. Ми виходимо вперед наших позицій. От. І в основному в таких місцях ми мінуємо протитанковими мінами. Де не дозволяє ситуація вручну ставити, ми ставимо дистанційно. Щойно ворог відступить, роботи побільшає в рази, наголошують сапери. Доведеться перевіряти та зачищати від небезпечних предметів кожен двір, кожен будинок і кожну галявину. Для підриву техніки ворог найчастіше використовує міни ось такого типу ТМ-62. І для того, щоб їх знешкодити, наші сапери працюють декількома групами. Ці хлопці розміновували південні регіони країни. Кажуть, там ворог залишив вибухівку, заборонену міжнародним правом. Найчастіше на дорогах, відповідно, ТМ-62, а в лісах, в посадках, в основному МОН-50, МОН-100, ОЗМ, осколочні міни загороджувані. Еней – досвідчений сапер, та навіть його шокує жорстокість та безжальність російських окупантів. Я не знаю, як в них вистачає совісті і... Не знаю, як правильно пояснити, мінувати своїх хлопців, трупи своїх людей. Сапери постійно вдосконалюють свої навички, аби жодна вибухонебезпечна пастка не була для них сюрпризом. Та щоб якомога швидше українська земля знову була чистою та безпечною. Михайло Манелюк, Олександр Осовський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.